Керувала злощасним автомобілем молода жінка. Поруч сидів її чоловік. Позаду трирічний син та однорічна донька. Очевидець аварії, теж водій, розповідає, що жінка значно перевищувала швидкість. Ну нічого собі несеться, я так глянув. Машина пронеслась. Ну коротше, я бачив вже практично, як вона робила такий по крутій дугі поворот направо на огромній скорості і ударилась в дерево. На автодорозі Київ-Ванків-Овруч, кілометр 52, водій автомобіля «Шкода», керуючи транспортним засобом, при наявності всіх відповідних дорожніх знаків, дорожньої розмітки, не вибрав безпечної швидкості руху, не справилася з керуванням, з'їхала з проїзної частини та скоїла наїзд на дерево. Очевидець аварії кинувся до понівеченого автомобіля, почав рятувати дітей, які сиділи на задньому сидінні автівки. Перше, що я зробив, я достав цього дитину, він легко достався, тобто голова була не сильно зажата, я так тільки взяв, просунув руки і достав цього дитину і положив на траву. Діти були пристебнуті, саме це врятувало їм життя. Вони навіть не отримали тілесних ушкоджень. Батькам же вижити не вдалося. За кілька хвилин до приїзду швидкої вони загинули. Даїшники застерігають водіїв не перевищувати швидкість та бути максимально уважними, особливо, якщо в автомобілі є маленькі діти.